Yeah.
Також розпочався другий там в іншому протистоянні. У нас торговиця ТРК «Кодема» грає з «Титан» місто Київ. Розпочнемо з команди «Титан» місто Київ. Під номером 7 Олег Водко, номер 99 Олександр Головко. Під номером 10 Ігор Єфіменко, номер 3 Владимир Сухецький, номер 18 Іван Гребенчуков, номер 16 Валерій Самар, номер 11 Володимир Бугера, без номерів Владимир Герасименко, Олександр Кириченко, В'ячеслав Гончарук, номер 70 Сергій Шанфаєв, номер 4 Віктор Корнієнко. Команда торговий центр К «Кодема» в такому складі: під номером 1 Арсен Петросян, номер 9 він же тренер команди Сергій Єлькін, під номером 5 Віктор Мазур, номер 7 Євгеній Жук, під номером 13 Анатолій Волошин, під номером 15 Олександр Ковтун, номер 2 Сергій Редько, під номером 4 Валентин Лашковський, номер 14 Андрій Корнійчук, під номером 17 Михайло Буздуган, номер 8 Микола Андрушенко, номер 19 Валерій Коваленко, номер 20 В'ячеслав Китрар, номер 10 Юрій Качмарюк. Thank you.
Thank you.
Ребят, мягко, пожалуйста.